Десятки статей, романи, наукові праці про Адальберта Ерделі. Здається, що про нього ми знаємо вже все. Але, виявляється, мало кому відомо, що ця відома особистість працювала ще й в жанрі шаржу. І саме нове видання і присвячене цьому жанру і досі не відкритому. Доброго ранку! Доброго ранку! Спілкуватися ми на цю тему будемо з Олександрою Гаркушею, видавцем, я не побоюсь цього слова, людиною, яка з-під творчої руки, якої вийшла ця збірка. Так? Доброго ранку. Можемо так казати? Можете. Насправді, ми неодноразово спілкуватися вже на цю тему, на тему шаржів Адальберта Ерделі, і ми сподівалися на те, що ми в студії зможемо продемонструвати нашим глядачам саме цю збірку. Mm-hmm. Ось вона тут. Взагалі, багато хто говорить про те, що ця збірка унікальна, і насправді матеріали до неї збиралися, звідусіль. Тобто дуже величезна кількість взагалі місць, якихось, я не знаю, сховищ документів, з яких взагалі знаходилися ці шаржі. Чи так це насправді, чи ні? Напевно, так. Книга дійсно унікальна для нашого регіону, не дуже популярна, не дуже відома, не дуже відомий жанр. Ерделі постає у цій книзі вперше в такому жанрі, хоча всі були знайомі з його графікою, всі знали, що він людина з величезним почуттям гумору і любив робити шаржі. Шаржі він любив робити і на своїх колег, і взагалі він дуже любив гуляти по місту, бував часто в кав'ярнях з нотисом і завжди робив якісь замальовки на ужгородців. Тому в нього дуже багато цих шаржів, я думаю, сотні, напевно. Наприклад, до нашого видавництва потрапило близько 200 шаржів, із яких ми дуже ретельно робили відбір, просто шліфували. На початку дуже багато було шаржів, але методом шліфування, відбору ми постійно відсіювали деякі шаржі. І в цій книзі зібрані самі шедеври цього жанру. Шедеври. Хто був, які критерії відбору були саме до цієї збірки? І от ви сказали про те, що шедеври. Хто був головним критиком цих робіт? Головним критиком і робив відбір це я, як видавець. Тому що я сама є художником і проробивши величезну роботу із цим жанром, поцікавившись, я знала, що має увійти у цю книгу. А щодо критеріїв, я так розумію, що незакінчені шаржі, ми не можемо побачити, тільки вже завершені? Взагалі-то жанр шаржу, він такий, що потребує дуже швидкого виконання, тобто такий мінімалізм в графіці. Тут є і незавершені, так би мовити, шаржі, але які представляють характер людини, її сутність, вони можуть представляти навіть і незавершені шаржі. Але відбір був досить чіткий, я знала, що має увійти в книгу, щоб вона виглядала саме так, була цікавою, тому що вона дивиться на одному подиху. От люди, коли листають книгу, коли доходять до завершення вже книги, до останньої сторінки, кажуть, це все так. Вона дуже швидко проглядається, вона захоплює практично цей жанр, нікого не залишить без емоцій. Емоції отримають всі. Тобто людина, яка дивиться ці шаржі, в неї завжди виникає посмішка. І в цій книзі є така, так би мовити, інтимність. Людина любить розглядати цю книгу, напевно, навіть спілкуючись сама з собою в першу чергу. Тому що вона торкається якихось внутрішніх рис або сутності самої людини. От довгий час, я знаю, блокнот з шаржами знаходився вдома у дружини Адальберта Ерделі. Яким чином вона потрапила вже до вас? Так, ми знаємо, що був посередник Михайло Феденишинець. Вірно? Яким чином це відбувалося? Тобто, як ці шаржі потрапили до вас? Шаржі до нас потрапили дійсно через Михайла Феденишинця, колекціонера цих шаржів.
у нього знаходиться 12 блокнотів із шаржами. Вони до нього потрапили через знайомство із Магдалиною Сливкою, дружиною Ерделі, у якої він купував, це було дуже дорого, він збирав гроші за свою зарплату, він купував, але він вже тоді знав цінність цих блокнотів, що колись-небудь вони все ж таки принесуть користь і якусь інформацію, навіть зв'язок з минулим часом і з епохою минулою. Чи можна, наперед дивився. Чи можна сьогодні розпізнати, впізнати когось на цих шаржах? Чи це абсолютно неможливо? Ви знаєте, на початку у нас була думка, щоб ідентифікувати ці шаржі. Ми спілкувалися з людьми, старожилами нашого міста, щоб вони, можливо, когось впізнають. Але насправді це неможливо, тому що шаржі, більшість шаржів не були підписані Ерделі, і на деяких шаржах можна впізнавати, знаходяться шаржі в музеї імені Бокшая, там є шаржі Манайла, Свиди, таких художників і колег його, яких можна впізнати. В нашій книзі в основному це шаржі людей, ужгородців, які жили тут. І насправді це не так же і важливо, щоб десь можливо було впізнати людину. Тут головна суть в її характері і в сутності людини. І трошечки ми підкреслили самі шаржі, підкреслили метафорами, висловами самого Ерделі, які дуже органічно поєднуються з цими шаржами, тому що дуже влучні і короткі, і з філософським змістом, і вони дуже гармоніюють один з одним. От, Максим, так... Мене цікавить так саме технічна частина цієї роботи. А чи одразу ви уявили собі формат цієї збірки, коли почали працювати над нею? Ні, не одразу. Це було досить цікаво, тому що на початку у нас була ідея зробити книгу маленького формату і зовсім іншого плану і з іншим дизайном. Але в процесі роботи ми зрозуміли, що напевно вони будуть виглядати кращими, якщо ми збільшимо формат. Це буде ефектніше і цікавіше. Дуже було багато технічної дійсно роботи, тому що шаржі були зроблені і на серветках, і на квитках, і в блокнотах різного типу, різного кольору. І це було складно об'єднати в якийсь такий, в якусь одну таку систему. Тому технічної роботи було дійсно дуже багато, щоб книга виглядала книгою, була цікавою. Ми знаємо, що Адальберт Ерделі – це був поціновувач жіночої краси. Але ось так тенденцію помітила, що більшість його шаржів, в більшості малюнках зображені чоловіки. Як ви вважаєте, чому так? Дійсно, чомусь так сталося, що більшість шаржів присвячено чоловікам. Але все ж таки є і жіночі шаржі, все ж таки і про жінок є і метафори, і цитати, і якісь філософські його думки, він був дійсно поціновувачем. Жінку він зображає, але все ж таки він десь такий нюансик підкреслює, там десь підмальовує, щоб показати і жінці, що її краса і самовпевненість, вона не вічна, що прийде такий час, що вона задумається, що таке молодість, що таке старість. Тобто він завжди дає трошечки такий натяк, він дуже делікатно це робить, інтелігентно. Цікаво. А то, чи є шаржі, які не ввійшли до збірки? Тобто, якісь, що ви залишили на потім, можливо? Або ви вирішили з якихось причин не додавати? Є шаржі, які ми не виносили в книгу, тому що це були просто такі замальовки, елементи, якісь, можливо, для майбутніх шаржів, тому що відомо, що він малював шаржі із натури і потім у себе в майстерні продовжував, якщо бачив якусь цікаву особистість, він продовжував це малювати вдома. Тому були такі начерки, ми зразу їх відсіювали і, так би мовити, так як я маю художню освіту, то я знала, що варте давати, щоб показати творчість Ерделі саме в цьому жанрі, а що давати не варто, що немає такої цінності, напевно, для художника. Ну, я все ж таки повернусь, напевно, до технічної частини.
Для кого ця збірка? Який її тираж і взагалі де її можна знайти, де її можна побачити, чи можливо її придбати? І взагалі, ну, чи несе вона, я не знаю, якусь, напевно, освітню мету, саму собі, практичну цінність, так. Ви знаєте, що вона несе і освітню, і практичну цінність. Я думаю, що вона буде корисна і для молодого покоління, і взагалі для фахівців, і просто любителів, і просто ужгородців. Це взагалі приємна книга і приємна подія, неординарна книга для Закарпаття. Неординарна книга навіть для України, тому що це велика рідкість взагалі шаржі. Насправді вони дуже популярні і у світі, в Європі, в Америці, в Словаччині, у Франції. Дуже велика школа, Шарлі Ебдо, журнал, і чехи дуже гарно малюють шаржі. Насправді у нас в Україні вони не дуже популярні і є великою рідкістю. Хоча виходили книги і шаржі і навіть на Тараса Шевченка, і на його творчість. Дуже зараз популяризують книгу Юрія Журавля, шаржиста, і навіть Національна спілка письменників України замовляла у нього шаржі на письменників України на 1 квітня. Тобто вони десь популяризуються, десь вони так проскакують у цей жанр на теренах видавничих. Але він не настільки популярний, хоча є дуже цікавим. І я думаю, що кожна людина, взагалі, яка колись малювала або тримала олівець, і навіть діти, кожна людина може робити шарж. У мене навіть у самої був цікавий випадок. У мене завдяки шаржу я познайомилася з Володимиром Микитою, народним художником України. Я його не знала, це було на 70 років ювілею у нього. Я хотіла з ним познайомитись, просто як художник з художником. Я його не знала, видавничою діяльністю я не займалася. І я замість квітів намалювала шарж. І прийшла до нього на виставку і просто вручила йому цей шарж. І так відбулося наше знайомство. Оцінив, тобто я якимось чином також причетна до цього жанру. Чи можна вважати, що шаржі несуть не лише комічну якусь комічну ідею, а й доволі таки серйозну? Про жіночу насправді шаржі несуть дуже серйозну місію. Це дуже серйозна місія. По-перше, гумор це зброя, це величезна зброя. Так як гумор, напевно, не діє більше ніщо. А також вони можуть і лікувати душу, шаржі. Комусь, у когось посмішку, хтось сам може десь знімати стрес, малюючи шаржі на своїх друзів. І це краще робити, ніж сваритися, ніж на когось тримати образу. Краще намалювати шарж. Я тобі ріжки намалюю зараз. Так, у вас буде ще змога це зробити. Сьогодні, до речі, так відбудеться презентація? Сьогодні відбудеться презентація. Ми запрошуємо усіх, хто хоче подивитися цю книгу, підняти настрій. До речі, ця книга, вона взагалі несе дуже позитивну енергетику. От книга з чого складається? Саме головна місія книги – це інформація. Інформація складається із наповнення, редагування, дизайну, технічного виконання. Сама книга, вона настільки позитивна, от починаючи із візуального сприйняття, вона має білий колір, так? Вона вже нам приємна. По-друге, коли ти торкаєшся цієї книги, ми зробили її без ламінації, тобто вона без оболонки, не захищена. Це також дуже приємний такий тактильний, фізичний контакт із книгою, вона дуже приємна на дотик. Є. От я зараз її тримаю в руках, і насправді, коли ти береш книгу, яка є заламінована або яка є з лакованим покриттям, воно якесь таке прохолодне, от якесь, а тут ти береш і друг, насправді. Приємно, тепло, іде, просто відчувається тактильний і фізичний відчуття. Вона така ніби своя, ніби ти сам її створив. Домашня, так. Де буде проходити саме ось ця презентація, в котрій годині взагалі, хто може туди завітати? Завітати може будь-хто, вхід вільний, я всіх запрошую. Сьогодні в музеї імені Йосипа Бокшая, площа Жупанацька, 3, о 17-й годині. Ми вам дуже дякуємо за те, що завітали. Знаєте, прочитала такий цікавий факт, колись Магдалина Ердалі розповідала... Сливка.
Сливка розповідала про те, що чоловік їй часто казав, Адальберт Ердель, що колись мої, кожен мій запис в щоденник і кожна моя картина буде мати цінність. Ось, власне, і доказ цього. Виставки численні. І це видання ми дякуємо вам, що ви доклали руки до того, аби створити це видання, тому що воно насправді є потрібне. Дякуємо вам. Максим. Я нагадую, що в студії програми «Ранок на тисі» Олександра Гаркуша, видавець збірки шаржів Адальберта Ердель. І я от хотів би додати лише те, що я просто обожнюю такі допрем'єрні покази, презентації саме в нашій студії. Потішили нас. Я сподіваюся, що до нас ви завітаєте ще безліч разів з новими роботами, новими працями, новими ідеями. Будемо вам бажаємо творчого натхнення, успіху і якомога швидше працювати і не зупинятися. Дякую вам за візит. Нашим глядачам кажемо їм, що ми з вами, друзі, не прощаємося. Повернемось до вас за кілька хвилин. Дочекайтесь нас.